Реформа держуправління. Урядовці та парламентарі обговорили запровадження єдиних підходів до відбору та оплати праці службовців. Бізнес на деокупованих територіях. Парламентарі пропонують стимулювати підприємців. Житло для переселенців. Громади планують залучати міжнародні ресурси. В Україні хочуть запровадити єдині підходи у визначенні оплати праці держслужбовців. Про це сказав перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. За його словами, в рамках реформи держуправління більшість державних органів цьогоріч уже перейшли на нові умови оплати праці, зокрема, проведено класифікацію посад із урахуванням світових стандартів. Вони ґрунтуються на фаховості, результативності та відповідальності кожного працівника. Перший віце-спікер також акцентував, що напрацьовані пропозиції за результатами роботи в першому півріччі Міністерство фінансів має відобразити у проєкті бюджету на 2025 рік. Встановлення прозорої, справедливої та зрозумілої системи оплати праці в державному секторі має бути зрозумілим для суспільства, наголошують урядовці. Відтак сприяти підвищенню ефективності державної служби загалом. Для подальшого впровадження реформи системи оплати праці потрібно відновити конкурси на посади державної служби, що призупинені через війну. На рівні законодавства покращити процедуру проведення класифікації посад, а також налагодити ефективну систему дисциплінарного впливу. Наскільки я розумію, достатньо офіційно на рівні звітів визнається в Україні наявність різних різновидів публічного врядування, і це є там, ну, якби нормально з точки зору європейської практики. У нас є окрема служба в органах місцевого самоврядування зі своїм законом і своєю системою оплати праці. У нас є банківська служба зі своїм законом, розділом в законі, і своєю системою оплати праці. Працювати в напрямку уніфікації треба. Якщо ми говоримо так само про правоохоронні органи, певні антикорупційні органи, звичайно, ми маємо виконувати зобов'язання. Ми маємо щось робити системно з перетоком кадрів і створенням нерівних умов, коли, ну, по суті, в сусідньому кабінеті людина може отримувати вдвічі більше, просто тому, що їй пощастило, да, потрапити в інший орган. Ми починали над реформою оплати праці, які успішно впроваджуємо. Я маю надію, що ми її фіналізуємо. Тепер наша міжвідомча робоча група трошки розширилася у формат удосконалення законодавства з питань державного управління. Україна розраховує на подальшу підтримку міжнародних партнерів. До кінця року Київ очікує отримати 16 мільярдів євро від Європейського Союзу, 8 мільярдів доларів від США та 4,5 мільярда доларів бюджетної підтримки від Міжнародного валютного фонду. Крім цього, у владі сподіваються і на зарахування коштів від заморожених активів РФ, загальна сума яких складає 300 мільярдів доларів. Своєю чергою союзники вимагають від України виконання певних зобов'язань. Зокрема, зменшити дефіцит держбюджету, що складає понад 500 мільярдів гривень, скоротити частину видатків, що не є пріоритетними, збільшити податки та ухвалити низку законів. Зокрема, до 1 жовтня парламент має підтримати документ, що стосується реформування митної служби, розширити штат співробітників САП, затвердити комплексну стратегію демографічного розвитку та план заходів з реалізації повернення активів. Однією з вимог було реформування Бюро економічної безпеки. Відповідний законопроект ми вже прийняли в другому читанні в цілому. Він підписаний президентом України і станом на зараз розробляються відповідні підзаконні акти і має імплементовуватись реформа. Очікується також відповідний механізм щодо зарахування коштів до України з відсотків заморожених російських активів. Підприємці, що працюватимуть на деокупованих та прифронтових територіях, отримуватимуть від держави низку фінансових преференцій. Народні депутати планують суттєво розширити їх список. Зокрема, бізнес матиме податкові пільги, низькі відсоткові ставки на кредити, інноваційну та інфраструктурну підтримку, заохочення інвестицій, інформаційне сприяння підприємництву та навчання. Це забезпечить комплексний підхід відбудови громад, зруйнованих під час воєнних дій, каже співавторка відповідного законопроєкту Олена Шуляк. Держава, за її словами, визначатиме, які саме населені пункти Україна відновлюватиме першочергово. В той час можливість відбудови того чи іншого регіону залежатиме насамперед від соціально-економічного потенціалу громади, а саме від того, який бізнес працюватиме на її території. Відповідно до цього і будуть запроваджені економічні стимули. Загалом на потреби відновлення громад передбачено майже 1 мільярд євро в рамках програми Ukraine Facility. Ці кошти ОТГ отримуватимуть напряму, тому важливо, щоб громади були максимально готовими для реалізації якісних проєктів, каже голова профільного комітету.
У цей складний час українські громади мають зосередитися на всебічній підтримці бізнесу, який не лише створює робочі місця, сплачує податки, фінансує витрати, пов'язані з обороною нашої держави. Низка стимулів для підприємців, які зайдуть працювати у деокуповані або прифронтові громади, ми передбачили у законопроєкті про основні засади житлової політики. Але ми розуміємо, що їх може бути замало, тож просимо долучитися до їх пропозицій і розробки. Верховна Рада планує скасувати застарілий мораторій на примусову реалізацію майна державних підприємств, а також вирішити проблеми непрацюючих кредитів у державних банках. За словами заступника профільного комітету Олексія Мовчана, мораторій був запроваджений ще у 2001 році як тимчасовий, але він досі діє, що, на думку народних обранців, створює перешкоди для розвитку ринку та економіки. Інший документ стосується управління проблемною заборгованістю державних банків, адже на сьогодні непрацюючі кредити становлять половину кредитного портфеля цих банків, що суттєво обмежує можливості для кредитування економіки. Олексій Мовчан зазначив, що обидва законопроєкти розроблялися у співпраці з міжнародними партнерами, включно зі Світовим банком, і є частиною більш широкого плану реформ, необхідних для відновлення України та залучення міжнародних інвестицій. Зараз на розгляді парламенту знаходяться законопроекти, які стосуються виплати боргів, тобто збільшення виплати боргів в Україні. Україна є аутсайдером серед цивілізованих країн через те, що рівень повернення боргу є низьким. І причиною цього є багатолітній популізм, в першу чергу у Верховній Раді, да, коли приймалися закони, де було написано, що можна не платити борги. І це спричиняло серйозні економічні наслідки. Аби кожен українець, який втратив домівку через російських окупантів, мав змогу освоїтися на новому місці, в громадах почали створювати сучасні центри для ВПО. У них можна не лише отримати тимчасовий прихисток, а й потрібну медичну чи психологічну допомогу. Один з таких центрів вже півроку працює в Одесі. Там тимчасово проживають переселенці з Херсонської, Луганської, Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. Всього понад 100 осіб, які через війну втратили власне житло. Розбудова таких центрів, як одеський, важливо, кажуть народні депутати. Утім, щоб збільшити в рази кількість місць для тимчасового проживання ВПО, держава має залучати ресурси міжнародних організацій. Адже нині в Україні майже 5 мільйонів переселенців. В той же час, за даними Міністерства з питань реінтеграції, лише трохи більше мільйона українців отримали допомогу на проживання. Треба масштабувати такі проекти, треба знаходити ресурси, треба залучати і ресурси міжнародних гуманітарних організацій, щоб вони долучалися також до реалізації таких проєктів, щоб таких об'єктів ставало більше. Ми маємо показувати, що потрібно для того, щоб розмістити людей, що ми потребуємо ресурсів, що ми витрачаємо ці кошти ефективно, що ці кошти йдуть на те, щоб створювати житлові умови для переселенців, ну і дійсно продовжити комунікацію з міжнародними партнерами, щоб вони шукали, тож допомагали нам фінансуванням, наданням цієї допомоги, щоб ми збільшували кількість цих об'єктів. Ситуація змінюється, можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але ті місця тимчасового поселення, які потрапили в реєстр Міністерства реінтеграції, вони змінюються, вони стають кращими, в них роблять ремонти. Чому це сталося? Бо держава дала чіткий посил міжнародним організаціям. Ми гарантуємо, що ці приміщення точно до кінця воєнного стану будуть під людей, які малозабезпечені, люди похилого віку, люди з інвалідністю. Потрібно провести інвентаризацію всіх об'єктів. От, пускай навіть Міністерство освіти, я впевнений, що багато таких об'єктів, на які потрібно там вкласти мінімум коштів, але і передати їх на баланс місцевої влади, щоб вони облаштували як тимчасові місця для проживання внутрішньопереміщених осіб. Навчальний процес у школах стане більш гнучким. Міністерство освіти та науки оновило освітню програму для учнів середньої школи. Відтепер вчителі зможуть розподіляти навантаження між освітніми компонентами за мінімальним принципом, а не за рекомендованою кількістю годин, як це було раніше. Різницю між мінімальною і граничною кількістю годин буде виділено в резерв, який можна перерозподілити між різними освітніми галузями. Зокрема, збільшувати кількість уроків для вивчення різних предметів та інтегрованих курсів. Це допоможе зменшити навантаження на учнів 5-9 класів, а за рахунок додаткових уроків подолати освітні втрати.
Відповідне рішення про перерозподіл вивчення тих чи інших предметів ухвалюватиме педагогічна рада. Такий підхід дозволить запроваджувати нетипові підходи до навчання у школах, каже заступник голови профільного парламентського комітету Сергій Колебошин. І за ці два роки накопичилась певна низка інформації щодо того, як трансформувати програми для того, щоб ця реформа була більш успішна, для того, щоб вона більш нормально сприймалася і суспільством, і для того, щоб вона більш застосовувалась вчителями. Крок це є нормальний, адекватний, він є такий поступово еволюційний, але я не втомлююсь повторювати, що найголовніше в цій реформі – це підготовка вчителів та сприйняття цієї реформи вчительством та суспільством. І тут дійсно є над чим працювати.